Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Перед початком відео хочу вам нагадати про кілька каналів, так, чисто від мене, така мені рекламка, така котячка, я кажу. Є такий дуже хороший канал з саморобним тракторцем, з таким двигуном, але з повним приводом, з дуже такими закладеним великим потенціалом і можливостями. Канал Андрія Гопанчука, називається він «Саморобний помічник». Я вам рекомендую на нього заглянути, підписатися. Чоловік вартий уваги однозначно. В нього дуже є багато цікавого по тій саморобці. Вона зроблена максимально, ну можна так сказати, просто, як то кажуть. Тобто нема ніяких таких важкодоступних матеріалів, мається на увазі. Воно все, по-перше, дешеве, по-друге, його є багато. І кожен бажаючий може зробити або схожого тракторця, або, наприклад, щось запитати, якісь взяти з того доробки і так далі. Тому я рекомендую, бо дійсно тракторець зроблений не хитро, щоб там було щось надзвичайне в плані, мається на увазі, технічної реалізації, але дуже добротно зроблений. Він мені через те й дуже подобається, що це ефективне використання раціональних фінансів вкладених і матеріалів. Це однозначно варте уваги, тому я вам рекомендую підписатися. Б'ють двері. Значить, було теж кілька запитань, розмовляли з людьми. В двох словах розкажу, там за болото, за сніг от, і за тверді ґрунти. Ну так, по-простому, на цьому прикладу, це все однозначно, воно не так, як би мало би бути. Не такий там, допустимо, там той самий діаметр коліс, там на ту потужність, на ту швидкість, чи на ті передаточні числа, чи на ще, типу, воно не вираховано ідеально, і маса не вирахована ідеально, і центр мас не вирахований ідеально, але вже маємо те, що маємо. То я так в двох словах бігом, раз-два, раз-два. Значить, що добре для твердої землі, так? Це маса трактора і для розсипчастих ґрунтів. Знову ж таки, це теж маса трактора. Це великий плюс, однозначно. Загальна маса, чи якщо задньоприводний, там її збільшення чимось на задню частину, так, це так по-простому, знову ж таки. Добра маса. Маса колеса, однозначно, довантаження і так далі. На сніг теж добра маса трактора і агресивний протектор. На сніг і на болотисті місцевості мається на увазі. Це плюс. Але в болоті більшим плюсом буде ширина резини. А для чого? Тому що є таке поняття, як пляма контакту. Так? Для цього на Уралах, там, Зілах, Камазах спуск підкачка є, особливо на всюдихідних оцих 6х6, лісовозах і так далі. Є спуск підкачка, залежно від типу поверхні, по якій рухається там техніка, так? Однозначно. Щоб збільшити пляму оцю контакту. Однозначно це правильно. Це так логічно. В двох словах це так раз-два просто поверхнево вам розкажу. Але в болоті ліпше ширина резини, щоб трактор не провалювався, так? І масу, наприклад, він буде, коли буде широка резина, буде менше давити, так? Тобто ми знаємо, що на землі більша маса, кращий зацеп на твердому або на снігові, так? А в цього на болоті ситуація зворотня трошечки. Там більше грає зацеп, ніж маса, бо маса, він просто буде провалюватися, бо болото це така, як то кажуть, поверхня не тверда, не однорідна, так, скажімо так. І тут більш в пріоритеті буде просто широке колесо, в якого буде коефіцієнт щеплення такий самий, як і важкого, наприклад, вузького колеса, але в загальному просто та маса буде розподілятися на більшу площу, і тракторець там, чи неважливо, яка там техніка, не буде так провалюватися. От. Для, так само для болота, ну це добре, але і теж так собі, ну це краще, ніж нічого, це ланцюги. І для снігу також це дуже добре ланцюги, бо дуже великий загріб тоді маси снігу там чи того самого болота, щоб тракторець зачепився за щось. Бо коли він просто гладить болото чи той самий сніг, то руху ніякого відповідно і не буде. Це так просто по-простому, хлопці. Багато є формул коефіцієнтів, багато є
статей, відео на такі теми. Я так просто від себе в себе на каналі і, ну так, в честь 7 тисяч підписників, до речі, за що хочу вам всім скласти велику подяку, за велику підтримку вашу, за нашу воронську родину, скажімо так. Дякую, що ви в мене є, я для вас працюю, для вас стараюся. Вот. То для снігу ланцюги прикольно, хорошо, питань нема. Якщо у вас є можливість зробити передка, чи зразу купити трактора з передком, тобто повноприводно, як того самого Андрія Гопанчука, так на каналі «Саморобний помічник», однозначно передок в пріоритеті до всього. До всього. Це максимально крутий момент, використовується двигуна ефективно. Питань нема. Та й само собою, типа, тут він пхає просто цю масу, яка створює супротив, тобто передню частину трактора, він мусить підпихати. Наприклад, тому в болоті передньоприводна машина краще себе поводить і на снігу, ніж задній привод. А з повним приводом і задні грібуть, і передок дає життя. Однозначно, передньоприводний трактор має колосальні переваги, і ніякий задньоприводний з ним не зрівняється. Абсолютно ніякий. Навіть якщо взяти повноприводного тону і задньоприводного 2 тони, ну, то понятно, хто кого з'їбе. Типу, ну, це ясно, в плані навіть цьому. Ну, мається на увазі в ефективності використання своєї потужності. Бо там на перетяжку це одне, а в роботі на землі це інше. Ніхто ж їх не заряджає, наприклад, однаково навісного, бо це різні тягові класи. Але я вам просто так, щоб ви на слух розуміли. Получається, різні тягові класи через різну масу. От і все. Так, що ж тут ще сказати? Ну, от якось так. Було б добре, щоб тут був передок, нема мови. Це однозначно все правильно. Хотілося би, але який трактор є, з такого виходимо. З такого беру максимум. Вижимаю все. Ну, ви, думаю, це вже замітили. От і вся музика. Хтось там, теж була мова, типу, як наскільки там качати колеса, кожен там по-різному там підкачує. Я вам кажу, типу, ну, якщо їздите по асфальті, ну, все одно тут тої підкачки багато не треба, бо сама резина товста, так? Вона не просідає, вона не прогинається, не, як то кажуть, не обламується, як то буває, типа, мається на увазі, коли піджалося від маси, так? Розширилася нижня частина протектора, ну, так, як трактор стоїть, да? І він там може тріскатися, так далі. Вона товста, вона там на палець, якщо не більше. Ну, думаю, з тим проблем не повинно бути. Люди спускають, я на багатьох тракторах бачив, на МТ-зонах і так далі. Так спускають, що здається, що диск от-от до землі торкнеться. І їздять так, кажай мені, що срака болить, типу, я спустив вже пару років, так, типу, хоч би що. Ну, по-всякому є. Ну, так, звісно, навіть, можливо, навіть для того самого болота, там, в ліс їздять. У мене кум так зробив, він спустив, я не знаю, чи там навіть пів атмосфери є. Так, може, і нема. Каже, зробив ширше, ліпше на болоті. Так само на сніг. Опана, да? Прикольно. Спускають колеса, щоб збільшити і пітно контакта теж загалом. Мало того, там маса є само собою, і ще пітно контакта. Хоча в пріоритеті на пухкому снігові, як не крути, маса в пріоритеті. 100%. Хіба якщо його 2 метри, але все одно трактор, як не крути, він провалиться. Там, не знаю, там і гусениці широкі ставлять. Не ставлять, а є тракторці гусеничні, там і легенькі, здається, все одно вони на пухкому снігу проваляються і все. Тому ліпше, щоб він просто догріб до твердого від своєї маси і зачепився далі за тверде, і тоді він піде. Ну, це вже далі залежить від вашого кліренсу, можливо, скоріше за все. Ну, от така от думка. То вже ви собі кожен для себе вирішуєте, які у вас там ситуації. Я там не кажу вам, що робити, просто кажу так, як знаю, що от болото – це ліпше широкі колеса. Щоб він менше провалювався. Далі все більше, плюс більше це маса. Ну так, типу. На жаль, для когось можливо. Так, ті двері задовбали, чесно кажучи. Сьогодні стрітення, ще раз всіх вітаю святом. Одне з великих свят, це вже останнє серед циклу зимових свят. Вже будемо з понеділка, бо Юлька сьогодні приїжджає. З понеділка будемо займатися, не інтимом. А цим, тим світлом, тим всім вже Валік мене каже, давай бігом робити світло, я вже хочу побачити. Зробимо, Валік, все, базараной. Все, зробимо, все, як має бути. Коротше, все, пісня.
Так, що ще? Хто хоче брати зараз навіску, беріть зараз, поки не почався сезон, бо ціни помаленьку підскочать до гори. Потрошки там 500, там 1000, і зможете, як то кажуть, півсезона на солярці зекономити собі, там, ну, мати на солярку, тобто. То ви собі вважайте, що зараз ціни поки що тримаються. Почнеться сезон, почнеться ажіотаж. Ну, однозначно так завжди є. Все, хлопці, отака, коротше, мислячка, ну, типа, це для тих, хто ще не знає, не розбирається. А ви собі далі просто думайте, я вас ні до чого не змушую, кажу так, як от більшості своїй краще. На різних поверхнях. Просто хтось підбирає техніку, хтось думає колеса міняти, утяжеляти там і так далі, ставити ширші. Ну, є по-всякому. Дивіться під свої задачі, от більшості, що вам треба робити. Хтось каже, мені транспортування, мені в ліс. Я кажу вам, тому там можете грузики додати, якщо там десь щось там, але так більшості своїй там ширші колеса, якщо є можливість поставити, можете поставити там. Якщо є можливість, якщо хтось хоче. Колеса, ширина коліс впливає. Однозначно, в болоті. Якщо вже нема передка, ну да, типа. Якщо можна це зробити, то бажано було б зробити. Все, хлопці, це така просто думка. От, так в двох словах розказав. А наразі, добрі хлопці, будьте всім здорові.